Вітаю. Тема заняття генетика статі успадкування ознак, щеплених зі статтю. Це, мабуть, одна із найцікавіших тем у курсі генетики. Сьогодні ми розглянемо механізми визначення статі в різних організмів, особливості статевих хромосом, ознаки щеплені зі статтю та їх успадкування. У більшості організмів стать визначається у момент запліднення. І такий механізм визначення статі називається сингамний. І в людини саме такий механізм визначення статі. Проте є організми, в яких стать визначається ще до запліднення. Це переважно примітивні організми, такі як коловертки, динофілюс, філаксера. У них утворюються яйцеклітини двох типів: великі і малі. З великих яйцеклітин утворються особини жіночої статі, і з маленьких яйцеклітин утворяться особини чоловічої статі. Таким чином, ще до закліднення відомо якої статі буде нащадок. А ось в деяких організмів стать визначається після запліднення. Такий е варіант визначення статі називається епігамним, і він характерний для крокодилів, черепах, е для деяких креветок і для такого е червоподібної такої істоти, як бонелія. В крокодилів стать залежить від температури умов середовища, а в бонелії, наприклад, від того, куди ж потрапить е зигота. Якщо зигота потрапляє на дно, з неї розвивається водойма, тому що це водний організм, е утвориться самка, а якщо ж зигота потрапить на тіло уже Самки, то з неї виросте маленький самець, і роль якого буде полягати лише у заплідненні самки. Але повернемось до того, що в більшості організмів стать визначається за сингамним типом. В цьому випадку переважно є два типи статевих хромосом. Як у людини, є дві статеві хромосоми, два види, видивні статевих хромосом Х і Y. Хромосомний набір жінки 44 аутосоми та XX. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що аутосоми – це хромосоми, які однакові в обох статей. Їх не можна називати не статевими хромосомами, просто хромосоми, які однакові в обох статей. І е, статеві хромосоми, які несе жінка, X та X. А чоловік, е, хромосомний набір чоловіка 44 аутосоми та статеві хромосоми X, Y. В результаті е, жінка утворює гамети 22 аутосоми плюс X, один тип гамет, і тому така стать називається гомогаметною. Чоловіча стать утворює два типи гамет x гамети які несуть х хромосому і y гамети які несуть Y-хромосому. Зверніть увагу, що Y-хромосома не є в формі Y, вона теж у формі X, в неї теж є дві хроматиди, які мають рівноцінні плечі. Але просто вона менша і так називається Y. Тепер розглянемо саме гомогаметні і гетерогаметні статі. Ось е як відбувається утворення гамет, якщо ми говоримо про жіночий організм? Дві x хромосоми кожна з яких складається з двох хроматидів. Під час мейозу ці хромосоми розходяться у чотири клітини і утворюються чотири гаплоїдні клітини. Якщо ви пам'ятаєте гаметогенез, овогенез саме, то із цих чотирьох клітин сформується лише одна яйцеклітина. Три інші полярні кільці вони просто зникнуть. А весь запас поживних речовин залишиться саме у яйцеклітині. А ось при утворенні чоловічих гамет сперматозоїдів, у, у, скажімо, кожна клітина розвинеться у повноцінний сперматозоїд. Але зверніть увагу, що половина сперматозоїдів несе Х-хромосому, а половина сперматозоїдів несе Й-хромосому. Отож, жіночий організм утворює один тип гамет, чоловічий – два типи гамет. Жіночі гамети і чоловічі гамети. Далі в процесі запліднення відбувається злиття гамет і формуються нащадки. Як бачите, Ось ці нащадки, це жіноча, жіночої статі, дві х хромосоми а ось тут нащадки чоловічої статі, одна Х-хромосома, одна Y-хромосома. І співвідношення за статтями серед нащадків становить один до одного. Тобто ймовірність народження хлопчиків і дівчаток, ну, дівчаток і хлопчиків становить один до одного, 50 на 50. І так при кожній новій вагітності. Тепер виявляється, що ворга... сингамний механізм відбувається не тільки за типом XY, як у людини, а може відбуватися і по-іншому. Наприклад, у птахів, гетерогаметною статтю є не, чолові... не чоловіча, а жіноча. Саме жіноча стать має дві різні статеві хромосоми. І саме для того, щоб їх не путати з X і, їх називають z А чоловіча стать якраз є гомогаметною і містить дві Z-хромосоми. Також, можливий ще один варіант, коли чоловіча стать містить лише одну статеву хромосому, а жіноча дві. Цей тип э, сингамного э, визначення статі називається Х0. Тобто чоловіча стать має одну статеву хромосому, жіноча дві. Як бачите, тут немає двох типів статевих хромосом, є всього один тип статевих хромосом. Але э, чоловіча стать представлена всього однією хромосомою, э, статевою хромосомою. Наприклад, є комахи, у яких 12 хромосом у жіночій статі і 11 у чоловічій. Отож, одна з них саме статева хромосома. І ще один цікавий варіант визначення статі, який називається гаплодиплоїдний. Він характерний, наприклад, для бджіл. В цьому випадку із заплідних хієцек утворюється з диплоїдних загод утворюються самки, а з незаплідних яйцеклітин утворюються самці. Яким же організмом властиві такі механізми визначення статі? Х-і-механізм характерний для ссавців, риб, деяких риб, двокрилих комах. і... Однодомних рослин, Z-дабі для птахів, метеликів і деяких плазунів, x 0 для тарганів, клопів, коників, і гаплодиплоїдний для перетинчастокрилих комах. Тепер, як же саме передається, успадковується ну, стать при варіантах Z-дабі і X0? Бачите, курка е гетерогаметна, півень гомогаметний. Курка утворює два типи гамет, у півні утворюється один тип гамет. І в результаті нащадки. Будуть самці і самки з підношення один до одного. ZZ, самці, Z-табі, самки. Якщо ми говоримо про коників, в яких чоловіча стать має одну статеву хромосому, то утворюється у чоловічій статі, яка теж є гетерогаметна, утворюються два типи гамет, яка містить Х-хромосому, і гамети, які не містять хромосоми, і містять тільки аутосоми. В результаті утворюються самки, які отримують дві статеві хромосоми, а самці отримують лише одну статеву хромосому. Ось такі механізми визначення статі у тварин. Тепер повернемося до відмінностей між хромосомами Х і y, ну, найкраще, звичайно, у людини. В цьому випадку х хромосом взагалі є більшою, ніж y хромосом І деякі е гамети, деякі локуси генів взагалі не можуть вміститися в y хромосом Тут в них є цікаво, що є ділянки, які є абсолютно гомологічні, а частина зовсім різна. Е е і y хромосоми містить деякі такі гени, які не можуть. Не може містити Х-хромосом. Але ось в Х-хромосомі містяться два особливі гени. Це ген-факторів сідання крові, якщо нормальне сідання крові, це домінантний ген, ми позначаємо h е, велике, так. і якщо е, це е, рецесивний ген, який спричиняє гемофілію, H маленьке. І якщо це гени кольоросприйняття, де велике це ген, який визначає е, нормальне кольоросприйняття, і де маленьке ген, який визначає дельтонін, тобто кольорову сліпоту. Ви розумієте, що генотип жінки от за геном за геном кольоросприйняття. Можливі три варіанти генотипів. Зверніть увагу, що гени D і H, ми можемо назвати їх H, можемо назвати H, вони записуються як ступінь до x хромосоми Тобто ми пишемо, відразу вказується, що вони локалізовані саме в x хромосомі От Жінка може бути гомозиготною за геном нормального кольору сприйняття, великий, велике, ХД великий, і може бути гомозиготною за геном дальтонізму, XD маленький, XD маленький, і може бути гетерозиготною. Чоловіча ж стать гетерозиготною бути не може, оскільки чоловіча стать не може нести дві ікс хромосоми, несе тільки одну. І ви бачите, що чоловіки або мають нормальний кольоровий зір, або мають дальтонізм. Прихованого дальтонізму, як ось тут мається на увазі, який жінка є носієм дальтонізму, хоча дальтонізм в неї не проявляється, такого у чоловічій статі бути не може, тому що чоловіча стать має одну ікс хромосому. Вона не захищена другою ікс хромосомою цією ділянкою, яка би могла компенсувати. Саме ось цей, ось цей рецесивний ген, рецесивний алель дельтонізму або гемофілії. І тому гемофілія і дельтонізм набагато частіше проявляється саме у чоловіків. Як же було відкрите взагалі успадкування ознак, щеплених зі статтю? Тому що саме ті ознаки, гени, які локалізовані в статевих хромосомах, називаються щепленими зі статтю. Це було відкрито Томасом Морганом, коли він схрещував дрозофіл, які мали е, різні статі, мали різне забарвлення. Алель червоних очей домінує над білих очей. Коли Морган схрещував червоноких самок і білоких самців, він отримав, е, він отримав єдиний фенотип. Усі організми були червоноокими. Чому так? Тому що е, самки, які були гумозигодними, адже це чиста лінія, вони передавали усім нащадкам ген великий. В результаті всі нащадки. Мали червоні очі, хоча самки, ви бачите, вони були носіями білоокості. Якщо ж схрестити білооких самок і червоноких самців, то виявилося, що половина самок, ну, взагалі половина нащадків, а саме всі самки були червоноокими, а самці були білоокими. Тому що э, ген э, алель, верніше, білокості дістався самцям саме від материнського організму. Зверніть увагу, що ось як він передається від матері до сина, і х -хромосому, э, хромосому батько може передати лише э, жіночій статі э, нащадкам жіночої статі. І саме це наштовхнуло на думку, що деякі ознаки локалізовані гени їх локалізовані саме у статевих хромосомах. Цікаво, що таким чином успадковується, наприклад, ознака забарвлення у котів. Причому цікаво, що забарвлення руде і чорне, ці два дві алелі є кодомінантами. З кодомінування ми вже з вами стикалися в групах крові. Так ось ці два гени локалізовані в ікс-хромосомі. які можуть бути коти. Вони можуть бути або руді, несуть ген Б1, рудого забарвлення, або чорні, несуть ген Б2 чорного забарвлення. А от кішки вони можуть мати три фенотипи і три генотипи, звичайно ж. Ось вони руді кішки, які несуть два гени. Б1, тобто рудого забарвлення. Ось вони чорні кішки, а ось гетерозогодні кішки мають черепахове забарвлення. Якщо ви бачите таку красуню, то ви зразу можете знати, що це кішка, тому що е, тільки вона має містити дві x хромосоми які е, можуть дати ось таке поєднання рудого і чорного забарвлення. Бачите, гени кодомінантні проявляються як алель рудого забарвлення, так і алель чорного забарвлення. а не якийсь е, такий е, колір, скажімо, змішаний. Так, оце є один із прикладів кодомінування. Тепер ще раз розглянемо, як успадковується гемофілія та дельтонізм. Ми вже говорили саме про ці гени, як вони позначаються і як вони розміщені в хромосомах. Якщо е чоловік страждає дельтонізмом, то він отримав цю ознаку не від батька, він отримав цю ознаку від матері. Від батька він отримав y хромосому. І е ознака успадкована саме по материнській лінії. Якщо ж жінка дальтонік, що трапляється досить рідко, то вона повинна успадкувати цю ознаку від обох батьків. Тобто і жінка має бути носієм дальтонізму, і чоловік теж дальтонік. І лише тоді донька має кольорову сліпоту. Розглянемо також один із прикладів успадкування саме гемофілії. Якщо жінка гомозиготна за геном нормального сідання крові, а чоловік гемофілік, то ви бачите гамет, який вони утворюють. І в результаті нащадки усі нащадки мають нормальне стання крові. Але доньки є носіями гена гемофілії, і це небезпечно вже для внуків ось цих батьків. Що мається на увазі? Ось якщо така донька одружується здоровим чоловіком, який не є носієм гемофілійну, якби він був носієм, він зразу б мав би цю хворобу, адже алель не може бути прикритий іншим алелем, то в результаті. Ви бачите, утворюється два ну, типи гамет у жінки і два типи гамет у чоловіків. І ось вони можливі варіанти нащадків. І, на жаль, одна четверта нащадків, а саме сини, можуть бути гемофіліками. Тому що ось цей материнський ген, який ось успадкований від ось цього вже дідуся ось цим внуком, він може передаватися таким чином через матір до дитини. І саме так успадковується ось така ознака. Також ми ще не говорили про те, що деякі ознаки локалізовані в y хромосомі Прикладом такої ознаки є алель гіпертрихозу вух. Звичайно, що ця алель не може бути домінантною чи рецесивною, адже вона міститься вона всього в однині. І вона передається лише від батька до сина. Ось якщо цей ген міститься у ігрек-хромосомі, то, звичайно ж, в, саме в y гаметах буде цей ген, і в результаті усі сини матимуть гіпертрихоз вух. А, звичайно, ця ознака до доньок передатися не може, тому що доньки не несуть y хромосому Таким чином, ми сьогодні розглянули з вами генетику статі, розглянули, які ознаки щеплені зі статтю і які особливості їх успадкування.